44 людини загинули, ще 265 постраждали унаслідок повеней в Ірані. Найбільше стихія вразила історичне місто Шіраз на півдні країни. Підтоплення збіглися в часі зі святкуванням перського Нового року. Тож чимало іранців навідували рідних і тепер не можуть потрапити додому, оскільки дороги та залізниця заблоковані. Скасовано багато внутрішніх авіарейсів. Влада оголосила надзвичайний стан у майже половині провінції, зокрема і в столиці Тегерані.